У Запоріжжі на цей холодний фронт відчули на собі мешканці кількох районів, які опинилися на вулиці близько 4-ї години дня. Містом прокатилися сильні дощі із градом розміром з добрячого рошину. Сфотографувати бурхливу стихію встигли очевидці. Також на дамбі у центрі міста вода заважала транспорту рухатися. Деякі автівки взагалі не могли пірнути у бурхливий потік, тому зупинялися на узбіччі.